Лікошкола Технологічний ліцей, де навчається 700 дітей та реалізовано проєкт «Один учень – один планшет», що дозволяє учням у цікавій формі засвоювати більші об'єми навчального матеріалу, а також в умовах сьогодення з легкістю здійснювати перехід на дистанційне навчання. Коли ми розпочинали працювати, в ліцеї було не так багато пристроїв Apple, і ми використовували додаток Apple сервер, налаштований на MacBook. На даний момент, коли у нас більше 400 пристроїв, це стало дуже затратно, особливо по часу. Рішенням став ресурс Jamf Apple, і це нам дає можливість налаштувати всі наші пристрої максимально за 5 днів. Ми вийшли на новий рівень керування нашою технікою. Для мене, як керівника IT-напряму, дуже важливо, що Jamf School дозволяє декілька кліків налаштовувати сотні планшетів, встановлювати додатки, а також застосовувати обмеження. Не менш важливим є безпека дітей в інтернеті, тому Jamf School має вбудовані сервіси для фільтрації забороненого контенту. Jamf Student надає учням інструменти для покращення їх освітнього досвіду. За допомогою опції «Мої ресурси» учні встановлюють на свій пристрій попередньо затверджені програми та підручники відповідно до запланованого уроку та шкільної програми. Натиснувши функцію повідомлення на своїй панелі керування, учні переглядають повідомлення Jamf School Student, а також задають запитання своїм викладачам. Функція «Піднята рука» дозволяє учням звертатися за допомогою до вчителя. Учень натискає «Підняти руку» на панелі інструментів та обирає вчителя, щоб відправити запит. Після того, як учень звертається за допомогою, вчитель отримує повідомлення і може зв'язатися з учнем за допомогою електронної пошти або повідомлення. Я – викладач інформатики із Jamf Teacher і можу створювати уроки для кожного предмета та примусово вмикати ті програми і ті веб-сторінки, які потрібні для уроку, комунікувати з учнями віддалено, переглядати інформацію про пристрій учнів та керувати паролями доступу. Навчання більше не обмежується аудиторією та традиційними навчальними годинами. Jamf допоміг перейти на дистанційне навчання. Jamf Parent надає батькам можливість керувати пристроями своїх дітей у школі та поза стінами навчального закладу. Можна обмежити доступ до програм, отримувати сповіщення, коли дитина приходить до школи, та планувати час використання пристрою.